Китайський бренд Havail, що належить концерну Great Wall Motors, представив позашляховик H9 нового покоління. Автомобіль зберіг рамну конструкцію, але отримав новий кузов. Havail H9 зберіг вибір між бензиновим та дизельним моторами. У Китаї буде версія як на 5, так і на 7 місць. Зовні новий Havail H9, як дві краплі води, схожий на кросовер Havail Raptor, хоча натхненням для них все ж таки став сучасний Land Rover Defender. При цьому конструктивно ці дві моделі не мають нічого спільного. Якщо Raptor – це кросовер з кузовом, незалежною підвіскою, поперечним розташуванням двигуна і гібридною силовою установкою, то Havail H9 зберіг формат попередника. У нього несуча рама, поздовжнє розташування двигуна, нерозрізний міст ззаду і жодних електричних довісок. У другому поколінні Havail H9 помітно підріс. Довжина зросла на 107 мм від 4950 до 5070 мм. Колісна база збільшена з 2800 до 2850 мм. Тобто за габаритами Havail H9 другого покоління практично ідентичний моделі Tank 500. Помітно вигіднішою стала позашляхова геометрія. Паспортний дорожній просвіт збільшений з 206 до 224 мм, кут в'їзду з 28 до 31 градуса, а кут з'їзду з 23 до 25 градусів. Запропоновано колеса діаметром від 17 до 19 дюймів. Автомобіль збереже вибір між бензиновим та дизельним моторами. У випадку з бензиновим двигуном зміни мінімальні. Його обсяг залишився колишнім і становить 2 літри, а потужність завдяки турбонаддуву становить 224 кінські сили. Це на 6 кінських сил більше, ніж у моделі поточного покоління. Об'єм нового дизельного двигуна досягне 2,4 літри проти 2 літрів у актуального покоління, але потужність буде навіть меншою – 184 кінські сили проти 190. Максимальна швидкість – 170 км на годину. Для бензинового варіанта збережеться 8-ступеневий автомат, а от дизель поєднуватиметься з новою 9-ступеневою автоматичною коробкою передач. У будь-якому випадку Havail H9 матиме повний привід з муфтою на передній осі Borg-Warner, знижувальною передачею та 2 міжколісними блокуваннями – спереду та ззаду. Покупці зможуть вибрати один із 4 кольорів кузова – білий, чорний, сірий та зелений та 2 варіанти кольору салону. Нарешті, однією з ключових відмінностей від танків став простіший салон. Havail H9 має недорогий пластик обробки та шкірозамінник на сидіннях. Оздоблення центрального тунелю та вся кнопкова фурнітура виглядають знайомо. Із примітного потужний селектор автомата, взятий від Tank 300. Ще одне запозичення – знайоме по Havail Dargo – кермо. В іншому все характерно для сучасного автомобіля. Панель приладів на 12,3 дюйми і медіасистема на 14,6 дюймів. Залишилися фізичні кнопки для керування кліматом, а на видному місці з'явився майданчик для бездротової зарядки телефону. Щоправда, через неї підстаканники з'їхали до нижньої частини, ближче до центрального підлокітника. Виробник заявив, що місце побільшало на другому ряді сидінь. На місці блоку кліматичної зони з'явилися крутилки обігріву та вентиляції сидінь, а ось дефлектори переїхали зі стелі на торець центрального тунелю. Об'єм багажника в 5-місній комплектації від 791 до 1814 літрів, а за доплату запропоновано 3-й ряд сидінь. Є камери кругового огляду, підігрів, вентиляція та масаж передніх сидінь. У Китаї виробництво позашляховиків Havail H9 другого покоління має розпочатися у травні.
Ціни поки що не оголошено навіть на місцевому ринку. За інформацією китайських ЗМІ, ціна буде в межах 200 тисяч юанів або 27 600 доларів за базову версію. Зі зростанням популярності танкового бренду Great Wall в останні роки покупці віддавали перевагу саме позашляховикам Tank, а не Havail H9, який є на ринку вже 10 років. Найчастіше Havail H9 є фаворитом у клієнтів середнього віку, а молоді споживачі віддають перевагу бренду Tank. Однак поява нового покоління Havail H9 не тільки успадкувала кращі позашляхові можливості старого H9, але також має оновлений зовнішній вигляд, більш сучасний інтер'єр і повну оптимізацію комфорту. Це, на думку автовиробника, має привернути увагу молодших покупців. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі!